На вулиці Набережно-Заводська обстріляли автомобіль «Мерседес». Інцидент відбувся 17 жовтня о 17 годині. Від отриманого вогнепального поранення водій автівки загинув на місці. Ним виявився чоловік 1992 року народження. Працівники поліції, керівники структурних та територіальних підрозділів та слідча оперативна група встановлюють ці обставини події. На місці злочину зафіксували 7 стріляних гільз та інші речові докази. В ході слідства 4 підозрюваних у причетності до вбивства доставили до відділу поліції. Під час обшуку в одного з них виявили знаряддя злочину. Мисливську рушницю. За цим фактом відкрито кримінальне провадження та проводяться слідчі дії. А за вчинення умисного вбивства згідно з Кримінальним кодексом України підозрюваному загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. Попередньо в ході досудового розслідування встановлений мотив цього злочину – це вирішення конфлікту майнового характеру. Зараз ця версія відпрацьовується. В рамках кримінального провадження тривають слідчі дії, направлені на встановлення всіх обставин вказаної події.